Так, приїхав я на поле, своє де картопля. Буду нині проводити першу обробку від фітофтори. Картопля гарна. Починає цвісти. Тут трошки менше. Така то картопелька. Біля хати більша. Ну тут пісок. Що тут хотіти коло хати? Чорнозьом. Вона краще роди. Зараз подивимося, яка вона є. Чи є тут ще картопелька? От земля потріскала. Ну що тут є? Ну такі о. Картопельки є. Можна накопати трошки. Поки ще не крупив. Жуки, як бачите, не їдять. Чистенько. Так як на малюнку показано. Така як врачі яйця. То є сорт Белла Роса, чи Белла Роза кажуть. Не знаю як правильно. Трошки вкупаю. Попробувати перший урожай молодої картоплі. Так, на ту площу пішло мені 2 мішки нітрофоски по 50 кг. 16, 16, 16. 3 по 16. Азоту, фосфору і калія. Так як я кажу, що тут пісок, що тут як не дасиш нічого, не обробиш так як треба, то нічого не буде. Ще одна моя площа з картоплею. Ну що ж, також нічого. Також нічого, фані корчики такі буйні. Тут найпізніше саджені, але цвету тут цвітуть всі разом вже. Приходить пора і вони цвітуть. Там різниця, що там садив на площі тиждень між тими і між тими. І коло хати ще покажу. Тиждень від тантих. Що на тантій площі. Через тиждень ті, потім ті садив. Теж тут кусочок такий файний є, картопельки. Теж місцями у пропуски. Тут мені тут пісок насувало, саджав ці колеса, не крутилися і воно так сунуло. Такий пісок сипучий. Тут далі ще пшениця моя. Гарбузи. Заростають. Ще пшеничка. Пшеничка та же гарна, підсипалася, там відео знімав, як я підсипав.
такої-то. Зараз трошки сонце зайде, температура спаде. І приїду трактором кропити. Там є такий драндолет. Три мотора робити, масло бере. Така висота вже картоплі, вже буду прискувачем ломити. Не ломити, а гнути просто. Вже такі високі, що буду гнути уприскувачем. І сіргою. Бачите, самим трактором. Ви красотєль. Все, буду їхати. Відломило сулочку одну крайню. Трісла десь. Як цвинка є. Погано. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Треба нову шукати. А картопелька взагалі супер.